Я часто читаю в передачах, по радіо, по телебаченню, все, звідки пішла назва Україна. Росіяни нам толкуються, тому що ми знаходимося на окраїні, на якійсь окраїні. Ну, так що на території нашої України знаходиться центр Європи. За там, Карпатським хребтом там є центр Європи, там є знак. І ми знаходимося в самому центрі Європи, яка ми куди Україна получаємо. Ну так як ми колись називалися Русь, Київська Русь. Ну, це назва. В нас північні народи себе теж так стали мінувати. От. І в нас працювала генетична пам'ять. Був розквіт трипільської культури, в нас була столиця Оріана. І в нас був цар Оріан, який мав велику реліквію. Цю реліквію дуже настирно шукали німецькі Аненербо. Для цього вони спорудили для облегшення цих пошуків і ті свої бази, Твервольф і інші бази, що їм легше було шукати. Ну, на щастя, вони не знайшли. От. Тому що еволюція не на їхньому боці. Еволюція не в ту сторону йде. От. А ми поминули, і вона трансформувалася трошки ця назва, і ми стали Україною. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. «Народна трибуна» чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.